Баскетбольний клуб «Тернопіль» готується до третього туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Команда майже два роки не брала участі в змаганнях чемпіонату. До повномасштабного вторгнення російських військ тернопільський клуб змагався у суперлізі. Зараз команда дитячо-юнацької спортивної школи «Тернопіль» – одна з наймолодших у чемпіонаті. Повернулася у професійний спорт, розповів гравець команди Богдан Баліцький. Ми поїхали в Чернівці, і там у нас було три гри. Ми три гри програли, потім приїхали, враження були не дуже добрі. Ми тренувалися, готувалися вже до Ужгорода, поїхали в Ужгород, у нас було дві гри там. Першу гру ми з Луцьком зіграли, виграли, і другу гру ми грали з Ужгородом, програли. Я, як капітан команди, хочу допомогти хлопцям виграти, хоча б в тройку лучших війти. 16-річний гравець команди Денис Шлапак розповів, після п'яти зіграних матчів команда на передостанньому четвертому місці в турнірній таблиці. Про суперників групи 1, в якій змагається команда з Тернополя, хлопець каже. Проти них важко грати, це як ніяк, у них більше досвіду, вони старші, фізично більш сильніші, але ну, ми стараємося вигравати, тому що для нас це ціль. У першому матчі сезону травмувався гравець команди з Тернополя Владислав Рижов. Чоловік грає за професійні команди з 2011 року. Зараз намагається допомогти юнакам покращити результати. Під час гри неправильно став на ногу, отримав травму. Нічого страшного, це спорт. Я вже такий досвід проходив. У нас так само збиралась молода команда в мене в Маріуполі. Тому для мене це не вперше. Цікаво, тому що два роки пропустили, досвіду ігрового не мали. Більшість гравців команди – вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, розповідає головний тренер баскетбольного клубу Віталій Харкавий. За його словами, головне завдання для хлопців – отримати досвід виступів на професійному рівні. З 12 гравців, яких ми беремо на тур, то 10 – це юнаки там 16, 17, 15 років. Від двоє у нас є більш досвідчених ветерани, якщо їх можна так назвати, там 20-21 рік, так, ну, ветерани відносини, але на рівні цих дітей вони все ж таки ветерани. Було прийнято рішення, що чемпіонат України по дітям грати – це круто, але треба рухатись вже ближче до дорослого баскетболу. Було прийнято рішення повернутися для початку у першу лігу, тобто дати дітям можливість розвиватися. Що буде далі, ну, складно сказати. Наступний, третій тур відбудеться в Тернополі. Матчі заплановані на 25, 26 та 27 листопада, каже Віталій Харкавий. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.